Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Перш за все, хочу привітати вас з прийдешніми святами Нового року і Різдва Христового. Ми відсвяткували фактично вже своє Різдво, у нас попереду тільки Новий рік. І з 3-го, починаючи з 3-го, ні, не з 3-го, бо це буде у нас середа, 5-го числа, там у нас є вихідні будуть новорічні, і у нас вже почнеться робочий процес, тобто всі свята закінчаться. Ну, а в людей в Україні, напевно, свята будуть продовжуватися, тому що після Нового року ще не всі українці перейшли на святкування Різдва 25 грудня. І багато хто буде святкувати ще 6-7 січня. Ну, ось я хочу з вами поділитися сьогодні новинкою, яку мені подарували, і, чесно кажучи, я була дуже задоволена цим подарунком на початку, поки не побачила ось таку картину. Бачите? Хочу вам показати. Прошу, подивіться, який в нас листочок. І він обморожений. Він просто замерз. Один листочок я знизу вже зняла. Тут залишилася скоринка, і я вам покажу обов'язково, як я буду його обчищати. Ось сьогодні ми з вами зробимо процедуру пересадки. Тому що ця орхідейка потребує пересадки, так як вона знаходиться в дуже, я би сказала, навіть дуже вологоємкому субстраті. Там щось в ній таке намішано. Там і мох, наскільки я побачила. Бачите, моху багато. Невідомо, чи всередині немає трофяного стакана, бо таке теж буває, що продавець залишає стаканчик всередині, тільки по боках обкладає мохом. Ось, як ви бачите, вона дуже подібна на Diffusion. Якщо ми подивимося на квіточки, вона дуже маленька. Бачите, це буквально 2 см, максимум 3. Але подивіться, які в нас пошкодження на квітах. Ну, ця квіточка тільки розпустилася, оця, бачите, ось ося от. Вона тільки-тільки розпустилася, і вона ще ціленька. Але ось, якщо тако взяти до уваги, то вона по губі, по малюнку, по кольору, вона повністю подібна на Diffusion. Але дивіться на оцю квіточку, бачите, яка тут є пошкоджений в нас квіточка, і так пошкоджена, квіти вже в'януть, не дивлячись на те, що бутон розпускається, але він вже в'яне. Дивіться, ось тут теж квітка вже зав'яла. Ось, тут в нас теж вже зав'яла квіточка ось ця. Бачите? І ось, дивіться. Це тут теж. Якщо ми зможемо звернути увагу, бачите, ось ця пелюстка говорить про те, що квітка була замерзла. Тобто її або перевозили і довго тримали. Ну і тут, бачите, це теж третій цвітонос, він теж весь має в'ялі квіточки, не дивлячись на те, що це тільки от молоденькі бутони, які тільки розпустилися були. Квіти в'януть, відповідно, я зараз обріжу ці цвітоноси. Тут є розгалуження, бачите, ось одне. І ось з відгалуження вона випустила бутончик, і от вона його розпускає, він більш-менш, ну ще більш-менш тримається. І, чесно кажучи, мені дуже шкода цю орхідейку, вона дуже подібна на Diffusion, дуже. Бачите самі, які листочки в неї, дивіться, такі, як покриті інієм, такі, як я вам показувала попередню. Але вона має ще більш виражений такий білий відтінок, тобто такий от сіроватий. Але вся листячко, дивіться, бачите, видно як. Ось, подивіться, на світло, отак от видно дуже, як тургор втрачений, і це не того, що він просто пересушений. Ні, бо субстрат сам горшечку дуже мокрий, тобто дуже був перезволожений. Я його вже виймала, обгортала папером, тобто виймала з самого горшечка і обгортала папером, щоб папір трошечки вібрав цю вологу з моху. Тому що в такому, скажімо так, в такому стані, як вона зараз, тримати її було в магазині дуже небезпечно. А ви знаєте, що в садових господарських магазинах зараз досить навіть прохолодно. Деякі магазини навіть не отоплюються, тому що рослини знаходяться на зимовому утриманні, і деякі впадають в сплячку на зиму, деякі рослини взагалі ніяк не активують, тобто немає ніякої активності. Хоча зимовий період для орхідей і для орхідейних – це дуже хороший період для нарощування, для вегетації. Так? Тобто нарощуються в нас і корінчики гарно нарощуються, і листочки молоді випускаються. Більше того, ті рослинки, які в нас вже старші, бо я маю на увазі, це молоді рослини нарощують дуже активно, ті, що відцвіли, те теж вони нарощують дуже активно зараз корінчики і молоді листочки, для того, щоб на слідуючий рік в них була сила, було більше енергії процвісти. І що ми зараз робимо? Звичайно, вона виглядає дуже гарно, вона в такому от маленькому горшечку знаходиться, бачите, вона є
Це є не міні, це є міді. Я би сказала, що це більш така до середнього розміру ця рослинка. Хоча, ви знаєте, тут можна посперечатися, дехто скаже, що це такі мінічки можуть бути. Але за розміром листка я би сказала, що це не є міні, бо міні не взагалі мають маленькі, коротенькі листочки, такі порядка 3-4 сантиметрів. Ця рослинка ще дуже молода, і так як вона... У мене є міні, у мене є вони, у мене є дві маленькі мінічки. Одна з них це Sweet Girl, ви знаєте, солодка дівчинка. Вона дуже гарно цвіте, дуже гарно пахне. Ось, і мені дуже шкода цю рослинку, я хочу її трошечки віддати можливість вижити. Хочу дати можливість їй, щоб вона у мене була в колекції, бо вона дійсно дуже гарна. Ось тут в неї навіть пробивається, от я вам зараз покажу, бачите, ось тут в неї пробивається корінчик. Ось, поміж листочка, і зараз я, напевно, трошечки допоможу їй. Що я зроблю? Ми вже з вами робили це минулого разу, як я робила пересадку, ви бачили, як я обробляю корінчики і рослинку саму, коли є рослина пошкоджена фактично холодом. І зараз я хочу практично так само повторити цю саму процедуру, тільки ми тут, напевно, змінимо тактику. Ми зробимо що? Так як тут дуже гарний нарощується молоденький листочок, бачите в неї, це молодий листочок, який вже наріс цій рослинці, напевно, в магазині. А ці листячко пошкоджене, мені прийдеться його обрізати. Бо, чесно кажучи, він не був коричний, він не був ще такий, я просто переживаю, дивіться, бачите, який він тут має фіолетовий відтінок, щоб це не почався у нас фузаріоз. Тому що при обмороженнях, на цьому листочку теж, до речі, таке є, це третій листок, це якраз пара від цього листка, оце два листочка, бачите, вони парні, ось. І вони обидва пошкоджені. Прийдеться мені їх, напевно, зняти, або просто обрізати, так обрізати, щоб найкоротше було, розумієте, бо залишити тільки один листок дуже небезпечно, бо може зламатися шийка, так як тут шийка дуже тоненька. Ну що, не будемо багато говорити, давайте приступимо. Все-таки мені здається, що це з розряду Diffusion, з парфюмерних фабрик. Дивіться, яка вона цікава. Зараз я знаю. Ну, тут є ще одна ціленька квіточка, і ми маємо ще бутончик. Ну, попробуємо ось так зробимо, бачите? Ну, ось так ось. Напевно, до світла було б краще навіть видно. Ось колір цієї квіточки, бачите, яка вона? Ще губа в неї толком не відкрилася до кінця, тобто вона ще її не опустила. Але вона ось так виглядає. Хоча в неї трошки призакрита губка, бо ця квіточка теж така сама, бачите? Ось. Але колір повністю і листочки говорять про те, що це, напевно, щось з розряду тих парфюмерних фабрик. Добре. Може це не Diffusion, може це інше. Їх там є три. Бонадасті, Бель, а може й Дасті, Бель. Немає жодного маркування тут, тільки пише Plant Passport. Знову це є Нідерланди. Ну, як я вже сказала, я би її віднесла до розряду середніх рослин. Тобто це не міні, це не маленька, а це є середня, це є міді. Добре, ну що ж, давайте ми приступимо, я не буду довго затримуватися. Я маю проспиртовані ножнички, тобто ви вже знаєте цей секатор. Я от зараз просто зніму оці кріплення, які тримають квітконоси, і ми їх обріжемо, тому що тримати їх немає змісту, тому що квіточка може загинути поцілком. Листочок, який має обмороження, має в собі таїть дуже-дуже багато всяких різних хворіб. Тому я думаю, що нам не слід шкодувати цвітоноса і листочки, і нам потрібно обрізати їх. Зараз я зніму цю бірку, бо вона буквально приліплена до цвітоноса. Неможливо тут його. Зараз я попробую ось так зняти. Так, палочки ми виймемо, вони нам не потрібні, хоча вони дуже хороші, але дивіться, знову таки покажу вам, бачите, дивіться, паличка має на собі плісінь. Це говорить про те, що рослина перезволожена і в холодній температурі, тобто температура для них занизька. Зараз візьмемо ножнички іначе і знімемо цю. Так, бірка. Можливо, на цій бірці щось є.
А, чого вона така? Вона з тканини. Ні, тут немає нічого. Це Optiflor. Це компанія Optiflor. І тут немає, такі теж немає позначки. Незрозуміло, що це. Створена інакше. Тобто, можливо, ця орхідейка була як якийсь гібрид, тому що пише created in difference, тобто створена інакше. Ну, ось ця друга паличка теж така сама, бачите? Ось, вона теж має плісняву. Ось, і нам прийдеться або ці палички викинути, або можна їх обробити перекисом. Наразі вони нам зараз ще не потрібні, того я не буду їх використовувати. Ну що ж, така картина у нас, бачите, зараз. Так, я зараз заберу ще цей. І що ж, ми, напевно, будемо обрізати їх коротко. Я не буду залишати квітоноси, бо я так чи інакше буду цю рослинку я буду садити високо. Тому я квітоноси обріжу коротко. Ось так. Навіть не буду залишати бруньки, тому що брунька може нам дати 2-3 квіточки, а зробити шкоду неймовірно. Тому що, ну ось, так нещадно я обрізала їх. Ось такий букетик гарний піде в вазочку до тих інших орхідей, які в мене вже є. Ось, а наразі хай постоять тут. Я маю бокал, приготувала вже. Ну, ось я приготувала ось такий бокал. В ньому буде рости ця орхідейка. Бачите, він такий. Я просто набрала вже водички, тепленька водичка, для того, щоб можна було розвести в ній Максим. Так, як ми робили з вами минулого разу. Щоб цю рослинку запобігти утворенню грибкових захворювань і розповсюдженню інфекції, якщо така десь потрапила вже нам в рослину. Тому ми зробимо такий хитрий маневр і попередимо розвиток тих бактерій. Знайшла я ще одну бірку. Це Нідерланди, тільки тут трошечки інша компанія, як та, що у нас була попередня. Можливо, це якась маленька ферма, яка вирощує або дорощує рослинки. Добре. І так виймемо її звідси. Я вже її виймала. Зараз, ось так. І хочу вам показати, навіть дивіться, оцей горшечок, бачите, він по колу, ось, довкола він має таку цвіль. Ось. Його зараз наразі ми не будемо використовувати, бо його треба промити з мильним розчином, і потім її треба обдати кип'ятком. Можна навіть, ну це в мікрохвильовці немає змісту це робити. Ми просто з милом її промиємо, і потім можна використати якийсь спиртовий розчин, протерти цей горшечок. Ну ось дивіться, бачите, корінчиків в неї достатньо. Ну, от що я й казала, подивіться, я тільки вийняла горшечок, і тут є у нас, бачите, торф'яний стакан. Тому ми зараз що зробимо? Ми обберемо повністю цей мох. Ось я отак зроблю. Ну, ось ми зараз його звільнимо від моху. Бачите, довкола стаканчика просто був. Ось, довкола стаканчика обкладений мох. Бачите, довкола, ось. Просто таким чином продавець себе забезпечив від того, щоб не поливати цю рослину часто. Там є торф'яний стакан, який вже мокрий, який достатньо мокрий. І плюс холодна температура. І ось ми маємо, бачите, якщо листя ось так пошкоджене, то це вже. Рослинка була в холоді досить довший час. Це не один і не 2 дні, навіть не тиждень. Швидше всього ж ця рослинка перебувала, відколи вона приїхала, була стала температура, але так як їй додали води, тому що в цьому магазині, де була куплена ця орхідейка, а це квітковий магазин, там квітникарі, вони не завжди заморочують собі голову про те, що, можливо, рослина не любить воду, можливо, рослину потрібно якимось чином. Можемо навіть не поливати, ну, повністю висох ласочний листочок, абсолютно повністю висох. Ось. Ну і зараз я розсічу. Я візьму ножицями, розріжу ось цей стакан, щоб його можна було легко вийняти. Добре, що тут корінчики ще є. Я так бачу, вони є здорові. Швидше всього коріння не було занадто переохолоджене, або ще не встигло занадто переохолодитися. Тому ми буде надія, що рослинка виживе. Зараз я тільки зніму цей стакан, тому що не хочу пошкодити ще й корінці, які так бідні постраждали. Так. Я не мочила завчасно, тому що
Вона була і так перезволожена, я навпаки її підсушувала. Зараз хвилечку тут ще треба надсікти. Ну ось так, таким чином ми зараз її, ми забрали цей пластиковий стакан. Ось він, я його розрізала, він не потрібний. І я візьму, зніму цей мох. Дивіться, цей мох досить мокрий. Він трошечки і просох, тому що я вже, бачите, я обкладала спеціально салфетками такими паперовими, щоб витягнути вологу. І воно зробило свою роботу, це дуже добре. Ну ось рослина має такий вигляд, бачите, корінці в неї, ось коренева система. Я би сказала, що я хочу посадити її в мох, тому що ця орхідейка була посаджена, бачите, в торф і в мох, відповідно, вона любить вологу. Якщо рослина любить вологу, треба відповідно підбирати їй такий самий субстрат. Ну, може, не такий самий, може, подібний, але субстрат повинен бути вологоємкий. Не мокрий, не перезволожений, але вологоємкий. Тому ми зараз з вами будемо використовувати мох, але я обов'язково зроблю дренаж. Я зроблю дренаж з таких скляних камінчиків, я вам вже показувала минулого разу, як я це робила. Ну, у мене зараз є ще, я маю ось такі гарненькі червоні камінчики, бачите, скляні. І коли ми додамо Максим до водички, я ці камінчики теж насиплю вже на дно, щоб у нас було. І плюс ми теж в Максимі зволожимо мох, в якому будемо садити. Ось я маю мох. Бачите, він такий гарний, сухенький, м'ягенький. Це сфагнум. Це сфагнум, який в мене був живий. Мені прислали його. Був збираний в лісі. І ми тоді, оцей сфагнум є висушений, і я тоді його зволожу в тому самому Максимі. І, відповідно, в нього посадимо. Зараз хвильку, я не бачу, де я поклала свої щипчики, щоб можна було відібрати. Ось, ось вони. Так ось, я акуратно зніму зараз цей листочок, який я вже від, який в мене відпав фактично в руках, коли я взяла рослинку. Тут рослина дуже має таку накіп від, я би сказала, що це від солі, від води. Певно, цей листочок мені прийдеться теж зняти, хоча мені дуже шкода його знімати, бо він буде доносити в ньому, що є поживні речовини для рослинки. Я би не хотіла його позбутися. Зараз спробуємо зняти цю скоринку, так, щоб вона звільнила нам місце для нарощення коренів. І сьогодні я вам покажу ще раз, як я, можливо, не ще раз, бо я в попередніх відео вже одного разу показувала, як я роблю, як я обробляю шийку листочком алоє. Просто листочком, зрізаним з самої квіточки. Правда, я зрізала його ще вчора, потримала в холодильнику, щоб він трошки, ось тут та сама історія, бачите, з корінчиками. Та сама історія з корінцем. Вона просто веломен висушився. Зараз я обріжу його до живого. Хоча він висушений, він ніякої ролі тут не грає, але хоча б він буде триматися в ґрунті. Ось, тут є ще такі самі у нас корінці. Бачите, веломен знімається дуже легко. Оцей корінь повністю гнилий. Подивіться, як тут є. Бачите, дивіться, ось тут. Оце коріння. Я би сказала, що це коріння, можливо, навіть і промерзло, бо воно самі кінчики аж почорніли. Бачите, ось. Так що ми зараз перевернемо рослинку і подивимося, що в неї тут всередині, де шийка, де в неї пеньок. Бо шийка, я бачу, більш-менш. Ми зараз знімемо той один листочок, напевно, і подивимося, що там в неї з шийкою. Тут, до речі, вся от біда всіх абсолютно орхідей, які посаджені в торф'яний стакан. Тут хитаються коріння. Корінчики хитаються. Це не дуже добре, бо корінчик має триматися міцно. Якщо є тріщина і корінчик ось тако хитається, його краще зрізати. Тобто звільнити пеньок від цих корінців, які можуть принести гниль, які можуть загнити. Зараз я подивлюся, і швидше всього, що я візьму і зріжу. Оцю частинку можна буде навіть підрізати. Так. Та, тут є достатньо. Бачите, на ці от скільки тут є? 4 листочка.
ну, я б сказала, цей навіть не будемо рахувати, бо він вже фактично ж з'їджений. Оцих три листочка, бачите, це розетка з трьох листочків. Це молоденька дуже рослинка. І оцього коріннячка, що воно має, цілком достатньо для того, щоб харчували саму рослину. Тобто, щоб доносити вологу до цих корінців. Тут цілком достатньо, їй більше не потрібно. Звичайно, не ростуть молоденькі коріння, то буде тільки добре. Ось, тут я не буду знімати, бо тут воно коричневе, але воно тут сухе. Тобто воно не мокре, оці коричневі місця. Але оцей корінчик наріс вже добре, і я бачу в нього зелений кінчик. Бачите, ось. Цей кінчик молоденький, він в стадії росту. Тобто тяж там працює, тяж доносить водичку, і корінчик росте. Так що тут він має розгалуження, і думаю, що тут ще буде все добре з цим корінчиком. Я його не буду видаляти, його залишу. Тільки я його, знаєте, що зроблю? Я його зараз пролию перекисом водню, для того, щоб трошечки обеззаразити оцю, аби трошечки підсушити цю ранку, де була оця злом оцей, де воно, бачите, хитається, буквально от болтається цей. Він тримається на самому тяжі. Цей корінчик, він теж плоский, але ми ось тут його обріжемо. Немає, тут, правда, прокинулося. Дивіться, як прокидається корінчик. Бачите, ось такою я вам зроблю, вам буде дуже добре видно ось цей корінчик. Бачите, він тут на кінчику прокинувся ось. І хай росте, ми не будемо його обрізати. Ми тільки обрізали гнилий кінчик. Ось. Зараз ми зробимо ще, подивимося тут. Ну, це може бути ще. Ось оцей корінь я би теж обрізала. От він тут іде зсередини. Бачите, і там всередині просто от коричнева така вся серединка. Її бажано промити би було. Зараз я в неї налию туди перекису. Цей корінь, бачите, який він теж. Він весь гнилий. Він тут коричневий, вже веломен покоричневів. Тут він зломаний. І кінчик в нього не росте, навпаки засох. Тому ми його зрізали. Ви знаєте, коріння дуже важливо в рослини, тому що якщо міцно тримається корінь, якщо в нього ростущий кінчик, значить все буде добре. Тобто там тяж працює, працює дуже активно, і тому нарощується молодий так якби кінчик самого, зелененький кінчик самого корінчика, говорить про те, що він працюючий. Ось. Ну і в принципі усе. Я оцей корінь дивлюся, він тут трошечки... Де моя така лопатка? Ось вона. Зараз маю. Пробуємо цей корінчик поковиряти. Так, прошу дуже. Я недаремно зачепила цей корінь, бо він гнилий. Бачите? Кусочки веломена гнилого. Зараз ми його знімемо звідси. Вам не видно, звичайно, але я ось так зараз зроблю. Ось так. Я покажу, як я це зроблю. А загнив цей веломен, бачите, загнив від торфу, бо тут на корінчиках навіть залишився торф, який був в тому стаканчику. Відповідно, було холодно, тяж добрий, тяж не знищений. Тобто він працюючий залишиться. Так, ну все фактично, тут закуклені корінчики, можливо, вони ще розкупляться і будуть працювати. Так, ну знову капнемо. Знову капнемо сюди, на цей корінчик, де я вже його обчистила. Ми полиємо сюди перекисом водню, відповідно. І шийку ми теж промиємо перекисом. Нехай трошечки потрапить і на шийку, то немає ніякої біди. Єдине, що мені не подобається от цей листок, його би добре було зняти, або... Зараз я спробую. Покажу вам. Бачите? Ось так. Тут, де оцей корінь, бачите, тут чорна пляма. І чорна пляма, швидше всього, вона йде всередину. Ось тут. Зараз. Ось так. Бачите? Ось тут чорна пляма, де оцей тяж. Зараз, бо тут корінь вам заступає і нічого не видно. Ось так буде видно. Бачите, де оцей тяж, там біля нього чорна така крапочка. Я зараз спробую її вичистити. Якщо вона вичиститься, це дуже добре. Я залию її перекисом, щоб вона підсохла і щоб не було ніякого тут гниїння. Тому що якраз з таких от місць і утворюються гнилі місця, де шия починає гнити.
Ось, і ми не знаємо, в чому справа. Чесно кажучи, я би по великому рахунку і зняти не хочу. Напевно, я розріжу. Швидше всього можна розрізати ось так цей листок до цієї рамки, щоб побачити під ним картину. І тоді зняти оцей скоринку від листка. Попередню треба зняти, бо я не до кінця її ще зняла. Я так думаю, що ось так. Давайте я зараз трошки приберу оце сміття. Ось так ми заберемо з вами це сміття, щоб воно нам не заважало. Я сюди постелю нові серветки, щоб вам було добре видно, тому що по великому рахунку і нам буде краще, так? І мені краще буде, і вам краще буде видно. Так ось, ми зачистимо зараз оцю шийку, попробуємо її замити перекисом. І швидше всього. Цей листочок зелений, але я хочу добратися ось до цієї дірочки. Ну що, тут є, бачите, цвітонос. І швидше всього, що холод зробив таку роботу, що цвітонос, для самого цвітоноса, подивіться, бачите, між ось цвітонос, а ось тяж. І от між ними тут утворюється гнилосне місце. Тому ми зараз його зачистимо і замастимо Максимом. Максим наш помічник. Кого немає Максиму, можете використати фундазол. Фундазолом ще краще присипати можна таке місце. Я теж роблю таку процедуру, як омокую пензлик в саму. У мене є інший пензличок, такий маленький-маленький. Я буквально кінчик пензлика обмокую в сам фундазол і припудрюю. Буквально це місце, де є гниле, я його припудрюю. Воно працює краще, ефективніше, тому що немає більше мокнучого місця. Тобто воно не мокне. А фунгіцид працює по рослині так, як йому, як потрібно. Тобто робить свою роботу, щоб не було зайвої вологи. Тому що ви самі знаєте, що фузаріоз і всякі гнилі, оці мокнучі місця, вони активніше розростаються, коли є доступ вологи. Ось фактично. Я би не сказала, що тут шийка аж дуже чорна. Ні, тут просто воно листок потемнів. Від того, що зогнив веломен. Ось. Зараз ми його. Ось так обчистимо. Правда? І мені краще, і вам. Правда, тінь буде падати. Тінь буде падати. Ну, ось я отаким чином, бачите, обробила шийку. Я вичистила звідси оце чорне. Зараз ми його залиємо. Залиємо буквально перекисом, хай трошечки постоїть, і я зачищу ще трошки. Тут я ще раз дочищу. Ось. Ну, ось дивіться, я зачистила буквально ось це місце, так, що воно, бачите, ось тут. Зачистила повністю, до чистенького. Бачите, немає чорного ніде. І тепер ми цю рослинку помістимо на деякий час, ми помістимо її у розчин Максиму. Буквально на яких, ну, 15 хвилин, можливо. Ось. Далі вона постоїть в Максимі, і ми зробимо з вами іншу процедуру. Я вам обов'язково покажу, як я це буду робити. Ну, ось візьмемо, виймемо ці квіточки. Вони, звичайно, вже їх нічого не врятує, вони пропадуть, тому що вони морозом побиті, вони холодом побиті. Ось, а ми з вами зараз розведемо Максим, так як я вам показувала колись. Я вже в минулому відео чи позаминулому я показувала, як я розчиняю Максим. Ось. Точно так само ми зробимо зараз. Ось так. І буквально от крапельку.
Максима. Ось ми взяли на пензлик і розчинимо в цій водичці. Ось. Ну, от буквально крапелька, бачите, не треба багато. Хтось мене питався, мені писали в коментарях, дівчатка питалися, де я купую Максим. В Ірландії Максиму немає, але був час, коли я мала знайомих з Росії. Я купувала довший час в магазині рослинки, орхідеї, і мені власник прислав і Максим. Але той Максим я використала, і вже цей Максим я купила в Україні. Я не пам'ятаю, в котромусь з садових центрів, я вже не можу пояснити, не можу, в Києві. Я зайшла просто в квітковий магазин, і там був цей Максим. І я от купила його, бачите, в мене вже старенький, але він досить хороший, бачите, ось. Він активний, він працюючий. Тут, правда, термін зберігання був, по-моєму, до 23-го року. І якщо я не використаю, а ні, до 28-го. Добре, це я помилилася. Так що мені його вистачить ще на 5 років. Ну, ось така от, така картина. Зараз ми помістимо сюди орхідейку. Ось, ми її помістимо буквально ось на такий час, на короткий час, може, якісь хвилин 10-15. Нехай він набереться Максиму. Навіть та частинка, бачите, яку я обробляла тільки що, я її замочила, і хай вона собі там набереться Максиму. До речі, звідти йдуть бульбашки, так цікаво. Ну от вона постоїть таким чином в мене от 15 хвилин, і тоді я покажу вам далі дії, тому що тут, по ідеї, на даному етапі більше нічого не потрібно. Ми зачистили, ми забрали гнилі корені, ми обрізали ті корінчики, які погано трималися, велемент був тріснутий, і вони мотилялися сторони в сторону. Ось, ми обрізали ті корінці, я підчистила саму, ви бачили, сам пеньочок, я це роблю практично майже весь час, це коли є рослина посаджена в мох, треба дивитися обов'язково, який, в якому стані знаходиться сам пеньочок, і якщо обов'язково треба дивитися, обов'язково треба підрізати до живої тканини пеньочок, якщо рослина була посаджена в торф'яний стакан. Тому що в торф'яному стакані, як правило, мокро. Мокро завжди. Тому що торф, так само, як і мох, втягує в себе вологу і досить довго її тримає. Ось. Але візьмемо до уваги те, що зараз зима. І коли ви купуєте взимку рослини в магазинах, будьте дуже обережні. Тому що, бачите, дивіться, коли мені подарували цю рослинку, її подарували ще 23-го числа, сьогодні маємо 27-е. За 4 дні оцей листок буквально пожовк. Бачите, він втратив тургор. Я вам покажу такий. Він втрачає тургор, тому що він був охолоджений. І оці жовті плями, листок вже не поновиться. Абсолютно, тому що це вже є замерзлі. То був заморожений сік, я би сказала так, бачите? І сам листок, він вже пошкоджений, бо він робиться коричневий по прожилці. Бачите, яка коричнева ця прожилка? Те саме трапиться і з цим листочком. Тільки цей був, бачите, ще ближче навіть, він був холодний. Бо якщо зараз я вам поверну на другий бік, дивіться, бачите? Ось так видно дуже добре. Ось оця частина листочка, де вона? Ось. Оця частина листка, бачите? Вона отака от вже підв'яла, і теж починається коричнева пляма. Тобто, так чи інакше, оце розповсюдиться, це піде вище, і весь листок буде знищений. Мало того, оця вся, от ми не знаємо, що тут за бактерії є, чи вони просто призупинилися на якийсь час, чи вони там є всередині живі, і вони множаться, і вони можуть перейти таким чином нам на шийку. А коли поступають отакі хвороботворні, я би сказала, бактерії в шию, тоді нам невідомо, чого чекати. Рослина може загинути буквально за 2 дні. Навіть, я би сказала, тут відлік часу йде на години, на хвилини. Тому що фузаріоз розмножується моментально. Він буквально от множиться кожну секунду. Росте кількість бактерій, і воно просто поїдає рослину. Рослина уїдає. В листочках закриваються ті устяця, які п'ють, які в нас харчуються з вологи, яку ми даємо, наприклад, з повітря з того самого, або ми оприскуємо. Ось пошкоджені устяця, пошкоджена сама пластина, ушкоджена. І отаким чином, бачите, нам потрібно ці листочки буде прибрати. Але нехай наразі ще він постоїть трошки, хай він собі набереться. А я за той час, дивіться, отакі камінчики в мене є, бачите, ми сюди теж їх помістимо. Нехай вони пройдуть, нехай вони теж обробляться препаратом. Максим – це дуже добрий фунгіцид, щоб на них не було нічого зайвого, щоб ми потім,
якимись такими камінчиками, таким дренажем не нашкодили самій рослині. То я вже, скажімо так, опікся на молоко, на молоці, то на холодну воду доїмо. Так само і тут. Ось, я дам трошки більше камінчиків, так, щоб воно, щоб дренаж був такий досить високий. Сантиметра два, я бачу, вже є. Ось, ну ще декілька кинемо, так, щоб вони були. Ось, просто. І потім ми цю рослинку посадимо в мох. Я посаджу її в вологий мох, але я посаджу її так, щоб шийка була вся на горі. Ну все, чекаємо, поки рослинка набере собі препарату.